Кубик, ми їдемо! Вітаю, друзі! Як бачите, сьогодні я не на плюсовику, а на гревелі. І зараз їду до Куба з Максом. І ми збираємося з підписниками поїхати покатосити. Короче, минулого разу трошки спізнився, приїхав вже двіжуха була сьогодні. Ми сьогодні, дивіться, 8:50, народ вже збирається. Це дуже дивно, сьогодні обіцяли дощ проливний, 70%, що буде. Народ приїжджає. Цікаво, цікаво. Куб, ти де? Максим. Максим, Саня. Саня. Андрюха, добре здоров'я? Добре. Привіт, радий вас бачити. Слухай, ми думали, ми перші приїдемо, стільки вже людей. Я приїхав без 15:09, тут було народу вже. Старт у нас о 9:30, а фініш? А фініш як Бог дасть. Окей. Я не поняв. Я дуже радію, що до нас приїжджають вже дуже популярні блогери. Хто? Сьогодні Йозік до нас доєднався, дуже круто. Він не тільки доєднався, він трохи допоможе нам в організації всяких там конкурсів. Ти дивись, щоб йому ніхто допомагати. Він нагрузився, єлі їхати буде. Ти йому казав про те, що буде? Ну, ні. Я не? Я їм сказав, що буде якась гадость і все. І він сказав, все, я поняв, ти казав, що буде? Ні, я нікому, ну тільки Володька знає, бо я то, що ти попросив купити, в нього отушу. Нікому не кажіть, і ви нікому не кажіть, що сьогодні буде. Ого, який ремонт. Ти що, розказуєш про маршрут вже людям? А, я про свої історії, там, як ми з тобою 300 їздили, як ну, нас сили покидали. Це офігенно було. Діли це досвідом, як правильно їздити. Насправді, такі двіжухи – це ще й про те, щоб поділитись досвідом. Тому що, ну, не всі ж такі прокачені, як ми. Я жартую. Ноги відчуваю, пісю на нім'ю. Добре здоров'я. Добрий день, добрий день. Та пішов, ти всі кадри портиш. Якісь газові гранати? Ось. Ні, це, коротше, пацани зробили власноруч кішки. Ага. Хлопець працює в школі. І вони, ага, бачиш, зробили таку тему. Це кішка для військових, для того, щоб, ну, провіряти територію на наявність мін, розтяжок і всього такого. Вони зазвичай такі йдуть великі, вони розкладаються, а це прям вообще компактно. Вони складаються усередину, ти просто достаєш, скручуєш, раз, два і три, ціпляєш, закидуєш, ну, і вже відпрацьовуєш. Це дуже круто, і таких штук дійсно треба дуже багато. А ти знаєш, що тобі писали в коментарях, що очі – то зеркало душі. Ради тебе ми знімаємо окуляри, але ненадовго, бо треба безпека. Я хочу нагадати, що сьогодні ми організували велозабіг не просто покататися, а ще й зібрати гроші для ЗСУ, тому що вже скоро їдемо в сторону Херсона, там треба вдягнути хлопців, і хочемо вдягнути в якісну термобілизну. Тому всі гроші, які ми сьогодні зберемо, всі гроші, які ви накидаєте нам на банку, посилання ми залишимо в описі під цим відео. На всі ці гроші ми затарюємося термобілизмом і веземо пацанам, і їм буде комфортно і тепленько. Пацанам туди треба, бо якщо ви знаєте, можливо, на момент, коли ви дивитесь відео, ми вже все відвоювали, але тут за останні тижні таке відбувається, що просто орки летять, як срав передів, з говна летів. Оце про них. Максим, кажуть, людей дуже багато. Останній раз ми каталися, було 45 людей. І ми такі, ого, багато. Ні. Але, як ви бачите, ми не просто створюємо таку покатуху по Києву. Маршрути нелегенькі. Тобто треба проїхати приблизно 100 кілометрів. Ми тримаємо середній темп приблизно 20 до 25. Для когось це дійсно дуже круте виходить тренування. І мені дуже подобається те, що ми не тільки катаємося, а ще навчаємо деяких людей правильно їздити. Вказувати, якщо йдуть якісь ями. Вказувати повороти, підіймати руку. Всі приїжджають обов'язково з шоломами. Ніхто не їде, якщо в нього немає шолома. Да, строго, але слухайте, чим раніше ми до цього приїдемо, всі будуть знати, що наша організація, вона саме ось така. Всі з фонарями, тому що я знаю, що ввечері, можливо, ми не будемо так їхати пізно ввечері, але я знаю, хочу, щоб кожен додому приїхав зі світлом включеним спереді і ззаді. І ми не переживали за цю людину, що вона там щось з нею трапилось. Тому, якщо цього всього у вас немає, купляйте і тільки потім їдьте до нас, будете з нами кататися. А ще прикольна історія в тому, що Куб каже, так, дивись, давай зробимо катку в дощ, бо народу не так багато буде. Да, реально. Не так багато. У нас, ти ж це просто нас знаєш. У нас немає типу умов таких, щоб от сьогодні ми поїдемо кататися, тому що сонечко, ні. Сьогодні їдемо? Їдемо. А, дощ? Значить дощ. Ну, той чувак, він приїхав з Вінниці.
на електричці, поняв, нічний. Він приїхав з Вінниці, з нами катне і назад додому. Оце я розумію. А? Ти чуєш, що грає? Це ж то пісня, що ви. І покажу всім, що я проїхав 100 кілометрів. 100 кілометрів! Шукайте на всіх платформах. YouTube Music, Spotify, Deezer. Оце, до речі, людина, котра зробила всі ті круті фотки минулого разу. Так що подякуйте йому. Фотки бімба, так. Да ладно? Я пообіцяв, всі, хто будуть робити в красиві фотографії, отримують від мене універсальну спецію. Це що, нова GoPro якась в тебе чи що? Маєш. Чувак, це що? Трошечки застаріло. Ти серйозно будеш фоткати на це? Так. Офігеть. А скільки мегапікселів тут? Йо-майо, дивись! Є ін-карта HD Super AMOLED. Просто у нас один фотограф Володька, вон є, фотограф. Давай так, це все аматор. Ось фотограф. А воно, фотка як, потім проявляти треба, да? Ну так. Да. Я просто працюю в фотолабі, то мені треба. Ні, по-перше, слава Україні! О! Так, ну по-перше, всім привіт, дуже радий вас тут бачити. Так, Кубік поки підрозказує правила, він все правильно каже. Багато людей то є класно, то що багато з вас можуть познайомитися з нами, то що ми можемо фотографуватися, все інше, але це ще безпека. Тому треба розуміти, як показувати всі дирки на дорозі, треба розуміти, показувати повороти, як гальмувати. Коротше, з цим треба розбиратися і потрібно, щоб всі люди, вони це розуміли. Слава Богу, я бачу, що знову компанія профіків, можна сказати. Всі на адекватних велосипедах, всі в шоломах, всі з фонарями, всі знають, як поводити себе на дорозі. Але це дуже важливо. Чим більше людей, тим важливіша безпека. Так, класика жанру. Поки ми збиралися, до мене прийшов якийсь чувак, каже, що це за штука, куди ви їдете. Поки я йому розповідав, перед нами вже нікого. Це офігенно. Погода, от якщо не буде дощу, то реально просто бомбезно. Не жарко, не холодно, просто їдеш собі, кайфуєш. Ідеальна температура для того, щоб катнути. Ну, народу дуже багато прямо. Поки їдемо, я вже бачу, що народ там собі компанії познаходив, болтають, коротше, прикольно. А ми з Кубом зараз спілкуємося про Lexus ES500F. Нещодавно знімали цю тачку для кедердир нашого каналу. Тачка просто бомбезна, V8, 500 кобил, 550 крутного, задній привід. Ну просто нереально, така цікава. І що я хочу сказати, ми зараз дуже сильно розвиваємо той канал. Там дуже багато всього цікавого. І новий GTI, і Tesla. І скоро до нас приїде P100D Mini June Cooper Works. Коротше, дуже цікаво. Але, ну, типу, дивляться, звісно, непогано, але могли б краще. Ребятня, якщо ви ще не підписалися на той канал, то будь ласка, підписуйтесь, там офігенний контент. Ви наче просто з нами побуваєте біля автомобіля, в автомобілі, покатаєтеся. Шутєєчки, наша банда. А головне, це те, що чесні емоції, як наші, так і власники. Вони розказують, чи вони довольні цією машиною і чому не довольні. Так, ну, по факту унікальний контент. Так що посилання буде. Самі знаєте, де десь отут, подивіться, там цікаво. І ми організували ще нове шоу, ми заміряємо 0-100 і даруємо подарунки. Це Федосіївка, по-моєму, і тут дуже прикольне озеро. До речі, тут є містяк, де тривала оборона під час Другої світової війни. Зараз я вам тут фортецю чи якось так покажу. Вон, дивіться, ото, то якийсь кусок, коротше, блін, як вона називається? Фортифікаційна споруда, і вона витримала оцю, блін, нечисть фашистську під час Другої світової війни. Мені цікаво, хто приїхав на ретро-велосипеді. Ти диви, він не просто ретро, він ще жовто-синій, як наш прапор.
заряжений. Боже, на ультегрі. Пацани, це дуже круто, тому що я особисто дуже кайфую, розглядаючи саме такі віли, особливо коли люди там доглядають, пішки викупають. Чисто від мене по спеції, по 3 штуки. Замовити на сайті. Напишіть мені в дірях, добре? Добре. Покажи свій віл, що тебе, будь ласка. Ремсетка ви запоріжці 79-го року. 79-го року. Ну, покажи людям. Шимано Сора теж, да, бачу 79-го. Ну, та трішки допрацював. Що ти допрацював тут? Все трансмісія, все, що по ходовці, фреймсет залишився. Ти не можеш міняти на щось? А в мене ще є другий. А який? МТБшечка Cannondale. Ми зараз будемо шукати найдорожчий велосипед в цій двіжухі. Про все віл ми вже розказували в тому відео, яке ми вже знімали до цього. О, ні, ну це ти європейсь, ти його купив беушного, я знаю тебе. Ні. Ні. Цей зараз 3 кошти. Було 4. А новий? 9. 9. Все, переможець знайдений. Да. Тобі 3 спеції. 6,8. А що це за віл? 3Т. Бренду 60 лет. Последние лет 40-45 до этого, до велосипеда, они делали чисто компоненты карбоновые. Потом сделали свой собственный цех карбона и у себя в Италии их клепают. Полностью все своя. Своя технология карбона, своя технология спайки, весь свой цех, все кастомное. Все полностью итальянское. Ти його БУ брав чи новий? Новий. Це ти психанув після свого цього? Да. Як тобі, ну, як постик, я? Щось би міняв, би щось є, що не задовольняє тебе? Поменять колеса на карбоновые добавить, поменять кассету на, наверное, на Eagle Mac максимальный, потому что, ну, тут электронка. Еще. Наверное, сиденье поменять, да и все. Господи, дивись, це як ці, як Bionicle якийсь, там щось моргає мені. Офігеть. Що ти став? У нас тут найдорожчі велики, а ну. Можете трошки розказати про Свівел? Сюди трошки можете вийти? Електровелосипед Specialized Turbo Creo SL Expert, саме довга назва. D2, без сумки можна. Як воно працює? Воно тобі лише допомагає, правильно? Ти ж не можеш як главіст їхати. Трохи, але тут двигун Specialized, і він допомагає, ти не відчуваєш цього. Просто трохи швидше їдеш, не так. Ну і обхильчики тобі легше трошки даються, так? І скільки він важить? Десь 14. Давайте знайдемо найдешевший велосипед. По курсу 8 менше 20, реально. 2013 рік. Карбонова вилка, дешевий велосипед, іди отсюда. Класно. Ну класно виглядає. Так він не дешевий, це нормальний велик. Ні, зараз він вже дорожче 20. Просто я його... Все, давай. Замітай доріжкою, давай, поки почекай нас. Трек теж дорогий. Команча. Український бренд, до речі, якщо що. О, це, до речі, Томагавк, це крутий велик. Кросер. 6,5 тисяч. У нашого підписника, я думаю, Монга всі знають, танкіста, у нього саме такий вельчик. І він казав, що дуже задоволений. 4,5. То ти що? Давно катаєшся? Так, да, 3 роки на ньому їжджу. 100 їздив? Ні, 100 не разу. Сьогодні перший раз буде, да, так? Так, я їздив і на шосе, там, декілька років назад, але таку відстань не проїжджав. 50, там, 60 максимум. 2,5. 2,5? О, кого менше? Ні, кого? Все, спеції. Зараз, мабуть, він в такому состоянні стоїть ще дешевше, тому що по дорозі випала колодка передня. А, нічого! Я на джеті так само їжджу. Тобі від наших друзів Blackpack, зайдеш до них на сайт, напишеш мені в дірік, вибереш в них футболку одну. Нічого собі, да, там будь-який є колір, там є жовта, чорна чи біла, любую обираєш, вони тобі доставлять. Пацани, вам по одній спеції універсальної напишете мені в дірік, добре? Поїхали! Так, то була перша зупинка. Купрові якісь конкурси, там вода, весілля, шарики і навушники. Пороздавав подарунки, темп. Вибрали офігенний, народ навіть не втомився поки що, і це кльово. І зупинки кожні 20 км також кльово. Все, слава Богу, починається дощ. Я дуже переживав, що не буде дощу, бо хотілося саме під дощем. Він зараз такий єлі-єлі, можна їхати в вітровочці, а далі, сподіваюся, буду пуф. Ти любиш дощ? Чувак їде ззаду, каже, я жалкую, що в мене гревало на МТБ.
А що в мене шосик, ти не жалкуєш, ні, блін? У Андрюхи нові маршрути із серії «Андрій Скотина», я з тобі більше нікуди не поїду, він каже. Так що все, поїхали. І той, хто замикає обов'язково, щоб доганяти, ну, щоб людей, які ламаються або зупиняються, да, теж контролювати. Да. Бо є люди, які дійсно не скачали маршрут, такі як я. І такі як я. Так, приїхали, дуже красиве місце. Скажіть, будь ласка, можна заїхати? Скільки коштує? 150 гривень. З людини. Що я хочу сказати? Взяв, коротше, шосик і думаю, віддам Пашці цьому ріду, щоб він покатався. А знаєте, чого шосик взяв? Бо того разу, коли ми їздили, був лише асфальт. Я думаю, блін, чому мені напрягатися, буду їздити на шосику. А оце людина з щасливим обличчям. А я кайфую. Він кайфує. Що, як тобі погодно? Нормально було? Ще супер, ти наче на L200. Мені кажуть, що я тебе катую. Зроби обличчя веселе. Ні, офігезно. Да? Да. Круто. Тільки я веселий, ні, ми будемо мити сьогодні з тобою. Нормально. Ні, ти нормально. А Пашка, ну дай на твою сраку гляну. А Пашка взагалі чистюха. Ти, як він так їхав? Ну, тебе дружина додому не пустить. Раді інтересу, у кого є налічка з собою? Руку підійміть. А, ну нормально, ніхера собі. Боже, з минулого, люди, господі. Так, ну що, вдалося нам домовитися. З нас просили по 150 гривень, так як нас двіжуха. У нього було два варіанти. Чи ми просто їдемо, чи по 50 гривень заходимо. По 50 гривень тихенько домовилися, зайшли, подивилися. І я дуже радий, що всі зайшли. Тому що я кажу, що, будь ласка, не пропустіть такі точки, тут дуже прикольно, дуже красиво, дуже історично. На жаль, нас немає екскурсовода, який міг би тут розказати, що де як. Але побувати в такому місці обов'язково потрібно. Андрюга класно проклав маршрут, що ми сюди вірвалися. Відпочиваємо. Друзі, це відтворення справжнього містечка в Київській Русі приблизно там десь з 5 до 13 століття. Воно прям один до одного зроблено. А ось та штука, це як у нас в Києві Золоті Ворота, воно так само зроблено і прям ідентично. Просто у нас воно вже красивеньке, да, його зробили на сучасний лад. А тут, як тоді було в Київській Русі. Антуражненько тут. Макс, нам треба на щось поспорити, щоб ти лизнув свій велосипед. А чому це він для тебе такий брудний? Та ізі, що, на що споримо? Прямо зараз. Вилежу всіх. Я просто дуже голодний. Насправді тут офігенно, коли все це працювало. Тут багато всяких кабачків. Тут коні бігають, там тобі з лука постріляють. Там ще якась історія. Я тут колись якийсь заказ для, ну, на дроні літав. Якісь там озера. Коротше, воно прям дуже автентичне. Навіть весілля гуляють. Тут великий ресторан. І тут дуже смачно годують. На жаль, зараз, ну, зрозумієте, по яким причинам, руснявим конченим, щоб вони здохли, твари паскуди кончені. Ми бачимо таку пустоту. Але це теж прикольно, бо ми можемо відчути, як насправді тоді люди жили і як воно все відбувалося. Клас. Наче це в Red Dead Redemption пограв, і я прям тут. Ну що, наші якісь збори, катки перетворюються в щось прикольне, бо насправді, дивіться, народ сьогодні поїздив по асфальту, і це тільки половина дороги, поїздив по гребелу, і було прикольно, бо арава, як ми вже порахували, майже 100 людей, це дуже цікаво. Потім ми приїхали в цей історичний центр, тут подивилися, якби він ще працював, було б ще прикольніше, і далі їдемо ще прикольніше місця. Далі буде ще гірше? Далі буде ще крутіше. Тобі подобається? Ні, взагалі прикольно. Наскільки я не полюбляю всілякі такі музеї, так приходиш. Ну, коли тебе не нагрібають інформацію, ти просто коли ходиш. Коли не нагрібає інформацію, і можливо, коли тут, ну, бо зараз тут нікого нема, крім нас, і воно прикольно, ти собі ходиш, а коли, можливо, тут всякі екскурсоводи, натовп ходить, не буде такого кайфу. А так, погодка, кайф, людей нема, ходиш собі, роздивляєшся у всякі дерев'яшки. Не ноги, в мене тепер дві дерев'яшки. А що з дерев'яшками? Ну, навалювати. Я ж навалювався. Ну, навалював? В тебе вже щось болить?
У мене душа. Подивись на свої ноги, господи. Душа за Україну болить. Щоб ви розуміли, народ каже, типу, я не поїду зіркалками, там багато важко. Це нормально. Маленька камера, компактна. Клас. Чувак зробить фоточки, ми вам потім покажемо, повісимо в студії. А може і на каву запросимо, хай приїде в гості. І там просто я подивився, боже, там така, там ти дивишся в той, я не знаю, куди ти там дивишся, в центр, і там, блін, просто кадрик такий вимальовується, що просто жесть. Дуже гарно. Зараз, поки гуляємо, прийшла така думка до мене, що було б круто ще організувати отаку вилазку, тільки вже на байпакінгу з палаточками і відпочить. Я розумію, що зараз просто комендантська година і в лісі ми ніде не заночуємо, але якщо знайти отаку приблизну територію, яка закрита, і домовитися з ними за те, що ми приїдемо і будемо, ну, відпочинемо, нас тут закриють, то думаю, так можна. Так, зараз вже будемо їхати, якщо чесно, вже хочеться їсти. Вже питають магазинчик, зупиночку, скоро все буде. Боже, який велосипед, ідеальний просто. Що ви? Слава Україні! Втомився? Ні. Вирішив тільки що зняти цю проїздочку і викупив, наскільки все ж таки багато тут людей. Прям клас. Всім дякую. Енергетика просто, можливо, ми вже казали, але дуже приємно. Всі чуваки і дівчата прям такі, знаєте, як справжні друзі. Комфортно. З кожним хочеться поговорити багато за що. Коротше, клас. Що ти там? Обхіл так обхіл. Таксі кажеш? Він не слухався обхілів, почав таксі себе визивати додому. Вовчик, все нормально. Ти вже нікуди не поїдеш. Ти нормально, він їде. Чого? Да, ти його не тренував, він взагалі. Скажи, так, як білка взагалі в колесі. Ну, ні, ну. Просто як білка. Так, пацани, є конкурс. Хто хоче прийняти участь, буде точно подарунок. Але треба, так, матьорі волки. Хто? 10. 10 людей 10? Треба. Давай. 10 чи 8? Ха-ха, дивись! 8. Треба цілуватися друг з другом! Вони навіть не знають, що підписалися! Дали велики, підійшли до мене! Це жопа! Короче, зараз буде просто так. Ви пам'ятаєте цю? Це просто зроблено не для людей. Ми ділимося зараз на дві команди. Вов! Вова, а дай ще. Я і 70 км віз, пацани. І 70 км вона проїхала. Пацани, він підписався на свіжу движуху. Спочатку їде перші 4 людини, а потім другі 4 людини. Хто останній приїжджає, їсть оцю хрень. Все, все, о, готові? Перша партія, погнали! Андрюха буде контролювати, хто останній приїхав. І зніматися на відео. Готові! Давай, давай, ну підтримали, ало! Давай, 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 давай! It's a mystery to me how it all could happen. A puzzle I just can't solve. Since I'm out of tears, I resort to laughing. Ось віз не просто так відбоїв, бачиш? Зараз ми її будемо запарювати. Хто це... перший? Я или ХВЗ? Вдвоєм? Вдвоєм будете зразу, так. Він голодний. Ти її вообще колись? Да. Серйозно? Я їв її і чорну. Ти знаєш, на що ти підписався, да? Я її постійно покупаю, этот їм. Вітер ще й пожрав. А ти такий їв колись? Я? Ні. Ні, ти не їв таку лапшу? Але табаско нормально. Ні-ні-ні. Це от табаско десь 10, а це 100.
Є ще одна. Хто хоче? Ні, той, хто не їв. Не їв жодного разу. А гостро любиш? Да. Тоді ні. Мені треба той, хто не любить гостро. І не. Давай, чувак, чувак з Вінниці до нас приїхав. Чувак. На трьох варіант? Конечно. Все. Ти дивись обережно, ти ж на Вінницю їдеш поїздом. Це я скоро. Їду скоро, тому що я таке чувствую, що я жду. Виглядає так класно, каже, блін. Зараз, блін, на смак. Скажіть, смачно виглядає, да? Вінниця! Давай, так. Хто казав, що спешу вилки? Воно десь після 3 хвилин нагрібає, хорошо. Воно так понакатане. Правильно казала, що тільки коли починаєш. Після ефект такий. Значний. Я не пробував. То ладно, ти не пробував. Нормально. Нормально? Ти ніколи не їла таку, да? Ну як? Де там кефір? Де там кефір? Я за водой. Из меня контент не интересный, я же говорю, я ее нормально ем. Я чекал, пока ты юшку начнешь пить. Ну что, церковь поворот. Давай, не поехали. Ням-ням-ням. Давай пий ще. Ну так пий, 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 пий. Нічого, лапшини захотів, да, їсти? У мене батон, пів батона, і кефір, літрушечка, сосисочка і сирочок. Коротше, давно вже хотів і придбав собі отакі бутилки фідлоковські. Шукав нормальні і вже такі думаю, та блін, кожен раз міняю, вже куплю нормальні фідлоковські бутилки. І сьогодні катаюся, поки незвично сам механізм, тому що кожен раз перепровіряю, чи вони закріпилися, щоб не повідпадало. Тому що перше, що будете запитувати, я знаю. Не відлітають? Поки що не відлітають. Якщо чесно, дуже стрьомно, тому що якщо в колоні вони полетіть назад, це все. Це просто буде глина. Але коли довго їдеш, ну, треба постійно пити води. І мені інколи просто впадло. І доставати, пити, потім назад вставляти. Оці, взагалі офігенно. Ти бам, поставив, зняв. Ну, типа, відпрацьовує. Дуже добре. Ось, у товариша є така ж бутилочка, але бач, вона закривається. І тобі ні в яка пилюка, всі діла. І тут на 0,8. Я би отаку рекомендував брати. А я користуюся фігньою з Декатлону і мені все подобається. Якщо перший раз, коли ми збирали пацанів, то була така, можна сказати, розкачка, то тепер прям ти ж такий. У всіх вже є така, знаєте, несором'язливість. Всі можуть розповідати цікаві історії. Дуже цікаво. Все, їдемо далі. Нам залишилося 40 км до фінішу. Я думаю, зупинок вже майже не буде, бо всі наїлися, напилися. Тепер просто по лайту 25-30 їдемо до Києва. Шовчик, як тобі експірієнс? Експірієнс? Найс, але дощу ще не було. Слава Богу, чи погано, що не було? Ну вже погано, я хоч би помився. Вже під кінець нас дістав дощ. Він такий маленький, але постійний. Вже мокрі всі. Але, знаєте, якось настрій не падає. Дуже круто їхати колоною. Тепер мені все подобається. Мокрий наскрізь. Так, всі мокрі, нормально? Так, да, це вам не виїжджать сонечко.
гарні умови. Оце трушні умови, реально. Я реально хочу всім похлопати, те, що ви дійсно максимально подрівні чуваки, з якими було кайфово сьогодні відпочити. Будь ласка, сьогодні ввечері. Задонатьте бабки, поїдемо хлопцям, купимо термобілизну, добре? Андрюха, респект, Макс, респект. Я взагалі хочу сказати, що ви це відео дивитесь тільки завдяки Максу, чувак, тобі великий респект. Я сьогодні, ти бачив, бігав то своєю лапшою, там Макс реально на камері, Андрюха, темп і маршрут, це команда. Це просто якесь мстителі unbelievable. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Не переключайте, додивіться його до кінця, прожміть колокольчики, лайки. Давайте, ну де ще є такий контент? Помагайте розвивати україномовний контент з такими подорожами, активним відпочинком. Ну що ж, перенеслись трошки в майбутнє, як я вам обіцяв, всі, хто задонатили гроші, ми на ці гроші змогли придбати термобілизну. І не тільки термобілизну, а ще й позаду мене ви можете побачити, що вже пригнали офігенний пікап для ЗСУ. Ми на нього збирали гроші трохи раніше, ось він вже приїхав, і буквально через 15 хвилин прийдуть військові, ми будемо його віддавати. Термобілизна. Яка? Дімон, покажи термобілизну. Так, хочу вас ще раз познайомити, мій братик, партнер. Партнер, можна так казати, чувак? Покажи, як хочеш. По Мочилову Путіна. Да. Да? Щоб він здох. Худоба срана. І так, замовляли термобілизну, Дімон довго її шукав, знайшов. Ти кажеш, вона навіть не горить. Не горить, так. Да. Дуже класний у нас є постачальник, перевірений, надійний. Ось така з начосиком. Не горить. Він навіть на зажигалку підпалював, показував, да, що вона реально не горить. Штанішки і отакий верх. Скільки комплектів? 45 ми взяли. 45. Ну ми вже 22 взяли. І це 45 ще. І будемо ще замовляти? Та замовимо, звісно. Тому що зима. Там пацани охерячать кожен день, можуть скільки хочеш. Вже одягаємо хлопців на зиму. Скоро поїдемо ще за зимнім взуттям, рукавички. Ну все, що потрібно на зиму. А, ще пончо є. Дождєві. Забув за пончо. А це теж він робить? Ні, це інший чувак. Але через цього постачальник. Покажи. Ти в такому в школу ходиш. Ходив би. Ну це класний, слухай. Так, він дягну. Дуже крутий. А знаєш, в чому прикол? Це як в тому, легким движенням руки. А, палатка? Так. Та, ну такий тент можна зробити. Так. Друзі, нагадую, що ми не зупиняємося. Під цим відео ми залишимо посилання на нашу монобанку, де ми збираємо гроші та допомагаємо хлопцям. Слідкуйте за нами, ми звітуємось, все показуємо, все в нас чесно та прозоро. Дякую нашим захисникам. Ми тут робимо маленьку таку справу, насправді, порівняно з тим, що робите ви. Бережіть себе. Речте русню, і все в нас буде Україна. Все в нас буде Україна. Пока.